700 днів неймовірної сили та героїчного опору. Не зупиняємося, щодня крокуємо до перемоги. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю всіх глядачів. Про неймовірну підступність ворожої армії, про нашу незламність і про події з життя Кременчуцької громади – все це упродовж цього випуску. Тож, росіяни не припиняють атакувати мирних мешканців України. Під обстріли цієї доби потрапили Харківська, Дніпропетровська, Херсонська, Сумська, Миколаївська та інші області. Є загиблі та поранені. Ворог тричі за добу цілеспрямовано бив ракетами по цивільних Харкова. Нацполіція показала наслідки нічного удару по місту, під час якого постраждало 9 людей, зокрема 4-річна дитина. Під обстрілом перебували два райони міста, пошкоджено житлові будинки, цивільна інфраструктура і наукова установа. Сьогодні близько 8 ранку підрозділи ДСНС відновили пошуково-рятувальну операцію, яку було тимчасово призупинено вчора пізно ввечері у зв'язку з загрозою обвалу стіни пошкодженої п'ятиповерхівки. Рятувальники провели контрольований обвал лівої секції пошкодженого під'їзду на 4-му та 5-му поверхах. Нагадаємо, першого ракетного удару по Харкову було завдано близько 4-ї ранку 23 січня, другого за добу – близько 7:15. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальні провадження. Три артобстріли Нікопольщини маємо, на жаль, від учорашнього вечора, повідомляє Дніпропетровська ОВА. Окупанти били по райцентру, Марганцю та громаді, пошкоджено освітні та медичні заклади, побито 4 п'ятиповерхівки та 11 приватних будинків, зачепило 3 господарчих споруди, авто, лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив 101 обстріл, випустивши 524 снаряди, з них по місту Херсон – 26. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, дошкільний навчальний заклад і територію заводу у Береславі. Через російську агресію 4 людини загинули, ще 6 дістали поранень. Ворог атакував безпілотниками і Полтавщину. Силами ППО 3 вдалося збити. Один БПЛА впав на територію Лубенського району. На щастя, постраждалих та руйнувань немає. На місці працювали всі відповідні служби, повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Тим часом українське військове командування вперше заявило, що змогло нейтралізувати 20 російських ракет не засобами ППО, а саме РЕБ. Західні аналітики кажуть про переламний момент у питанні захисту неба України. Ворожий військовий літак Іл-76 впав у Білгородській області. На борту було 63 людини, вони загинули, повідомляє РосЗМІ. І статистика від Генштабу. За минулу добу Збройні сили України знищили 840 російських військових. Загалом від 24 лютого 2022 року армія РФ втратила близько 378 660 осіб. До подій знакових для нашої країни 24 січня відзначаємо День зовнішньої розвідки. Їх діяльність непомітна для інших, але має надважливе значення для захисту національної безпеки. Під час повномасштабної війни робота розвідки особливо відповідальна та небезпечна. Вітаємо усіх причетних із професійним святом. На варті вашої інформаційної обізнаності, наші журналісти, чим живе сьогодні наша Кременчуцька громада, розлогу далі. Ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках, в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав підписників. Тримаємо стрій, слава Україні, героям слава! Під час вчорашньої ворожої атаки безпілотниками на Полтавщині силами ППО було збито 3 безпілотних літальних апарати. Ще один впав на територію Лубенського району. На щастя, постраждалих та руйнувань немає. На місці працювали всі відповідні служби. Лабораторія Кременчук-водоканалу взяла участь у програмах міжнародних порівнянь та успішно підтвердила свою високу компетентність. Спеціалісти підприємства пройшли 3 раунди перевірки кваліфікації, а саме міжлабораторне порівняння результатів вимірювань забруднюючих речовин у природному середовищі, перевірку кваліфікації з фізико-хімічних показників питної води та перевірку кваліфікації по мікробіології питної води.
Цьогоріч у березні розпочинається реєстрація на участь в НМТ, яка триватиме до початку квітня. Щоб зареєструватися, учаснику буде необхідно наступне. А саме, створити персональний електронний кабінет, завантажити необхідні документи, внести інформацію про себе та обрати предмети для складання НМТ. Впродовж періоду реєстрації майбутній учасник НМТ матиме змогу внести зміни до поданої інформації. Вступникам, які перебувають за кордоном, але планують складати НМТ, радять не зволікати та намагатись зареєструватись якомога швидше. Кількість місць обмежено. Виробничий підрозділ «Крюківський кар'єр» повідомляє про проведення чергового масового технічного вибуху у кар'єрі філії ЦУП «АТ «Укрзалізниця», який відбудеться завтра, 25 січня, з 12 години дня до 4 години вечора. Як повідомляє наш колега-редактор Кременчуцької газети Олег Булашев, на Полтавщині у посиленому режимі проводять обшуки. Зокрема, у Горішніх Плавнях перевіряють тендери житлово-комунального господарства, у Піщаному – ремонт доріг, у Пришибі – все стосовно ВПО, а у Глобиному перевіряють лікарню. Кременчук правоохоронці поки не чіпали. Воно й не дивно, адже сюди правосуддя дістається досить рідко. Хоч і проблем вистачає так само у тих самих сферах. Полтавщина отримала більше 1 мільйона гривень від продовольчої програми ООН для підтримки шкільного харчування. Фінансування надійде до 44 шкіл у 16 громадах. Таким чином буде відшкодовано частину вартості гарячих страв для учнів перших-четвертих класів. Співпрацю керівництва Полтавщини з даною програмою було розпочато ще торік восени. І ось перші вагомі результати. 23 січня, чверть на 8 годину вечора, у Кременчуці по вулиці Віри Холодної рятували автомобіль, який через несприятливі погодні умови з'їхав з дороги на берег річки Сухий Кагамлик та застряг. На місце відразу прибули рятувальники та за допомогою тросу здійснили буксирування автомобіля на проїжджу частину дороги. І знову наше місто у жалобі. 13 січня на Харківщині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Ткаченко. І сьогодні до сільського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь. Сьогодні ми прощаємося з Ткаченком Олегом Петровичем. Родився 4.10.72 року, був призваний на військову службу під час мобілізації 26 січня 23 року Кременчуцьким РТЦК. Сержант Ткаченко Олег Петрович був командиром взводу управління розвідувальної роти. Загинув 13 січня 24 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності. Відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Народився і проживав у місті Кременчуці. Розлучений, мав 2 дітей. Проживав на Молодіжному. Навчався в Кременчуцькій школі номер 17. Останнім часом працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. Має сина та доньку Радислава та Єлизавету. Батьків не мав. Всі його друзі, знайомі, а також побратими військовослужбовці добре відзиваються про нашого героя, про Олега. Був чуйним, добрим. Завжди йшов на зустріч, допомагав своїм побратимам. Хай земля йому буде пухом. На жаль, в цивільному житті ми не були знайомі, але склалося так, що познайомилися вже тоді, коли прийшла війна. Був зв'язківцем. Я його знав, працювали разом. На бойові завдання він виходив не так часто, бо був зв'язківцем, але склалося так, що була потреба вийти на виконання бойового завдання. Він пішов,
І, на жаль, смерть забирає взагалі найкращих. Загинув він під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Сенківка. В той час ворожі війська намагалися штурмувати цей населений пункт. Ми були на стриманні, бо цей населений пункт є прямою дорогою до міста Куп'янськ. Всі сили були кинуті на стримання, тому були залучені всі, хто мог нести зброю, в тому числі і зв'язківці, і люди з взводу управління, не тільки, скажімо так, розвідники, які ходять на вихід. Тобто були залучені всі. На жаль, так склалося, що вони були на позиціях, і я зі своєю групою йшли їх міняти. І буквально за кілька годин до нашої зміни постійно був артилерійський та мінометний обстріл. І під час цього обстрілу він отримав ці поранення. Він і ще його один побратим. На щастя, побратима вдалося врятувати, але загинув. Осколочні поранення? Так, були осколкові поранення, такі несумісні з життям. Наші медики бойові там на позиції зробили все, що можна було, але, на жаль, у тих людей, які знаходяться по ту сторону, скажімо так, у російських військових, немає ніяких моральних качеств, коли проводиться евакуація. Дивіться, я на війні спочатку, з 2014 року, коли було АТО, заключали тимчасове припинення вогню для того, щоб позбирати поранених. Ніхто ніколи не стріляв і не завдавав ніякого вогневого враження групі евакуації. На жаль, бачимо, що бачимо, то бачимо. З дронів побачили, що йде евакуація, і почали знищувати цю групу. Був втрачений час, ніхто його не кинув, його намагалися врятувати, виносили під обстрілом, ризикуючи, хлопці ризикували своїм життям. Ми зайшли на позицію раніше, ніж повинні були, тому що треба було міняти, бо там було два тяжких поранених. І, на жаль, під час евакуації був постійний обстріл, він загинув. Не змогли врятувати. Знав його як порядну людину, яка свідомо стала на захист нашої держави. Був дуже дружелюбним, дуже компанійським. Для всієї роти це насправді дуже багата втрата. По-перше, він був фахівцем своєї справи. Краще за нього, мабуть, в нас ніхто справу його не міг робити. І дуже-дуже скорбім, що втратили нашого бойового побратима, таку чудову людину. Це був щирий друг, щирий товариш, людина, яка істинно пішла за нас воювати, яка віддала найдорожче за наше життя. Адже в Євангелії від Іоанна сказано, хто віддасть своє життя, той познає Бога і буде мати життя вічне. Я вірю, що Олег буде нашим тепер небесним янголом. Він в останній раз, коли ми з ним бачили в жовтні місяці, він сказав таку фразу: ми їх виб'ємо і переможемо, ще трохи зачекаємо. Останній раз він мені подарував шеврон України і сказав: бережи його. Я його буду берегти, і це для мене найдорожче. Кожен раз, коли дізнається, що хтось іде воювати, ти молишся Богу, щоб він повернувся живим, як і за Олега. На моєму шляху це вже другий герой, якого я проважаю, якого я знав особисто. Він казав: наступній відпустці зустрінемось. На жаль, зустрілись. Прийшов його проваджати в останній путь. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олега Ткаченка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Сьогодні у Пирятинський районний суд за клопотанням прокурора у якості свідка був викликаний Ігор Пасічний. Нагадаємо, мова йде про вбивство судді і мера Кременчука. Кілька років тому пан Пасічний зголосився на співпрацю зі слідством,
Але ж нині мало про що пам'ятає. Чи було у вас спілкування з Бендриком та Михайликом? Ви сказали, що ви не пам'ятаєте. Зараз ви пригадуєте? Я пофамільно таких, фамілії це чув, але особисто я з такими прізвищами не знайомився і не знаю. В суді вже досліджені відеозаписи, точніше нарізка відеозаписів. Не зрозумів. Я вам даю відповідь на ваше запитання. Чи є необхідність вам відтворити відеозапис вашу, щоб ви пригадали, з ким ви спілкувалися? Чи можна просто цитувати, і ви не будете заперечувати, що це були Бендрик і Михайлик? Якщо є необхідність, можна відтворити відеозапис, щоб ви пригадали, з ким ви спілкувалися і на які теми. Подивились ви короткі фрагменти відеозапису, які досліджені в суді, але це не повністю короткі. Чи ви пригадали це спілкування, чи ви там себе впізнали і хто ці люди, з ким ви спілкуєтеся? Ні, це особливо не відомо. Я в повній мірі не пам'ятаю, коли це не було. Пройшло багато часу. А ви себе там впізнаєте? Свою розмову чи не також не впізнаєте? Трудно відповісти. У 2019 році він уклав угоду за обвинуваченням. Згідно цієї угоди він визнав свою провину, але він визнав свою провину не ту, яку була згідно обвинувального акту. Тому що обвинувачений, який має намір укласти угоду, він повинен беззастережно визнавати свою вину. Але згідно обвинувального акту, який був направлений у 2015 році, саме Пасічний, за версією прокурора, достав другий обріз і, маючи умисел на вбивство судді, вистрелив у суддю і вбив суддю. Пасічний цього не визнавав. Тоді прокурор почав змінювати обвинувачення. Згідно первинного обвинувачення, постріли було здійснено з двох обрізів, і, зокрема, саме Пасічний, за версією прокурора, вбив суддю Лободен. Після того, як Пасічний сказав, що я піду на угоду, але я не визнаю те, що тут написано, вони переробили це обвинувачення. І тепер згідно нового обвинувачення вони переклали всю відповідальність на Кунника, але при цьому вже постріли здійснювалися не двох обрізів, а з одного обрізу, і постріл здійснював саме Кунник. Була угода підписана, і ця угода була затверджена Гадяцьким районним судом. І згідно цієї угоди він повинен за те, що йому там призначили покарання, 4-5 років він відбувся тим покаранням, яке він відсидів, він повинен давати нібито викривальні покази. Як пройшов допит Пасічний, там всього не пам'ятає, не може пояснити об'єктивні речі, не може пояснити те, чому, наприклад, є свідки, які ми досліджували, показання свідків, які бачили в Пасічного, що в момент, коли вбивали міського голову, то його свідки бачили, що він був на Придніпровському ринку. Прокурор сказав, що ще якісь він хоче відкрити ще нам якісь докази. От він в понеділок відкриє, і потім після цього будуть надавати покази наші підзахисні, і після цього ми виходимо на судові дебати. Ми закінчуємо розгляд справи, і я думаю, що в березні місяці там ми почуємо вирок.